Доброго вечора, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «ЄО Поділля», інформаційний випуск понеділка, 4 листопада. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Акція «Рік без Каті» відбувалася сьогодні у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Там працювала кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова. Вона поспілкувалася з ініціатором акції Олегом Черненком. Ми зібралися саме тут, тому що Майдан для українців – це знакове місце. Коли нас не чують, ми приходимо на Майдан. І ось саме тут ми вирішили сьогодні зібратись і запитати, хто замовив Катю Гандзюк, хто замовив напади на активістів, саме запитати це на Майдані. Ми будемо запитувати владу. Ми зібрались для того, щоб показати владі, показати одне одному, що ми всі разом, що в нас є спільні цінності, нас неможливо зламати. І попри все, ми знаємо, що дійсні замовники не ходять на суд і так далі, уникають цього. Вони думають, що це все замнеться. Насправді вони мають розуміти, що це все не замнеться, і ми будемо пам'ятати про них завжди, доки вони не понесуть своє покарання. Замовник убивства Катерини Гандзюк міг бути не один. Про це напередодні сказав заступник начальника головного слідчого управління СБУ Віталій Маяков. Проте прізвищ правоохоронці не називають. До відповідальності притягнуто 5 осіб. Це так звана група Торбіна, безпосередні виконавці. Вони дістали від 3,5 до 6 років позбавлення волі. Ігоря Павловського, колишнього помічника нардепа Миколи Палмарчука, заарештували рік тому. Його підозрюють причетності до нападу. Він, за версією слідства, знав про замах, але приховав це. Кримінальний авторитет Олексій Левін, якого слідчі вважають одним із організаторів злочину, перебуває в розшуку. Він виїхав з України. Голова Херсонської облради Владислав Мангер, який може бути замовником нападу на Катю Гандзюк, за рішенням суду вніс заставу майже 2,5 мільйони гривень. Слідство щодо Мангера припинено 16 липня. Нагадаю, Катерину Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою 31 липня 2018 року. В неї були опіки 40% шкіри і пошкоджені очі. До 21 вересня активістка перенесла 11 операцій, боролася за життя 96 днів і померла 4 листопада 2018 року в реанімації київської лікарні. 5 серпня цього року набув чинності вирок 5 особам, засудженим до позбавлення волі за напад на херсонську активістку. А далі у випуску ви побачите. Хлопчик, якого залишили в Красилівському вікні життя цього літа, знайшов нових батьків. 80 офіцерів-прикордонників беруть участь у пілотному проєкті «Нове обличчя керівного складу». Пішки з Хмельницького до Риму з рюкзаком вагою 40 кілограмів прийшов хмельничанин Іван Лишик. Хлопчика, якого підклали у вікно життя Красилівської центральної районної лікарні, всиновили. Про це повідомляє начальник служби справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, хлопчик потрапив до родини, яка перебувала в черзі на усиновлення кілька років. Це вікно життя Красилівської центральної районної лікарні. Саме тут знайшли немовля 5 липня цього року, пригадує старша акушерка Ганна Данилюк. О 5:20 було підкинуте у вікно життя дитя чоловічої статі, переохолоджене. Санітарочка перша, яка вийшла на уборку відділення, замітила це все, спрацював сигнал. Дитя було підняте у відділення, де знаходилося в палаті інтенсивної терапії, в палаті новонароджених. Дитя було зігріте і була надана перша допомога. Вагою дитя кілограм 825 грам, 42 сантиметри. З першої доби життя і до 27 серпня хлопчик перебував у Хмельницькій міській лікарні у відділенні для недоношених дітей. За цей час він пройшов курс обстеження і додав у вазі до 3 кілограм 900 грамів, розповідає завідувачка відділенням Катерина Дем'яник. Після виходу сюжету мені було надзвичайно приємно, адже я ніколи не думала, що є настільки багато небайдужих людей. До нас приходили не одні, ні двоє, ні троє. До нас приходили люди із Хмельницького, із Красилова. І просто небайдужі матусі, які надзвичайно перейнялися долею цього хлопчика. Всі запитували, телефонували, чим вони би могли йому допомогти. Вдячна надзвичайно всім, тому що він у нас був як маленький принц, він мав, ліками він був забезпечений. 27 серпня із вагою 3900 дитину було передано до будинку дитини Берізька, розповідає Ніна Магур, начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації. Найперше, я хочу все-таки черговий раз подякувати мамі, яка зберегла життя
дитини, яка поклала його у вікно життя. За це ми їй дякуємо. А далі доля дитини, я думаю, що склалася якнайкраще. Дитина станом на сьогодні усиновлена. Більше того, і органи судочинства, і органи опіки, і піклування зробили все для того, щоб дитина була вже дома. Рішення суду набрало законної сили негайно. Ніна Магор каже, що родина, яка всиновила дитину, в черзі на усиновлення стояла кілька років. Я думаю, що цьому хлопчикові Бог дав життя і Бог дав гарну долю. А ще мені здається, що я, спілкуючись з тими батьками, які є його усиновителями, мені здається, що це величезне щастя для цієї родини. Гарні молоді люди прийняли таке рішення. Дякувати, знову ж таки, їм рішення не було спонтанним, а вони перебували на обліку з усиновлення, вони бажали бути усиновителями, вони стояли на черзі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, хлопчик, якого 5 липня знайшли у вікні життя працівники пологового відділення Красилівської центральної районної лікарні, став першою дитиною, яку поклали до спеціально облаштованого боксу за 10 років існування проєкту на Хмельниччині. Наразі вікно життя є в кожному пологовому відділенні районних лікарень. 80 офіцерів-прикордонників беруть участь у пілотному проєкті «Нове обличчя керівного складу», який розпочався сьогодні в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Про це розповів ректор академії Олег Шинкарук. За його словами, таким чином в прикордонній службі хочуть запровадити відбір офіцерів, котрі обіймуть керівні посади в прикордонній службі. Як відбувається відбір в Хмельницькому, розповість Катерина Шевчук. Учасник пілотного проєкту «Нове обличчя керівного складу» Деніс Дягіль з міста Ізмаїл. Каже, місяць тому дізнався про цей конкурс і одразу ж почав підготовку. На його думку, це необхідне нововведення, тому що дає рівні права та можливості всім конкурсантам. Та посада, на яку прибули ми для проходження конкурсу, є на щабель вищою. Я думаю, воно потрібно, тому що сам конкурс відбувається прозоро, і це дає рівні права і можливості для всіх учасників конкурсу. Всі тестування будуть завершені, тоді буде видно фактичні реальні результати, тоді можна буде працювати над помилками, які були допущені. Офіцери зі всієї України, які виявили бажання пройти випробування, складають автоматизоване тестування з 4 напрямків – професійне спрямування, тест на загальні здібності, а також тест з англійської мови та ділової української мови. З фізичної підготовки конкурсантів оцінювали за 3 вправами – біг на 100 метрів, підтягування на перекладині та біг на 1000 метрів. Також оцінюватимуть вогнепальну підготовку учасників, розповідає ректор Національної академії імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. З цими офіцерами сьогодні відбуваються вступні іспити, це фізична підготовка, це володіння стрілковою зброєю і це їх рівень IQ, рівень професійних своїх компетентностей, які відповідають посадам. Перший заступник начальника прикордонного загону, начальник штабу прикордонного загону. Саме відбір на ці посади буде здійснюватись упродовж 3 днів в академії. Раніше відбір кандидатів на заміщення вакантних посад начальників штабів, перших заступників начальників штабів прикордонних загонів відбувався за умов проходження терміну служби, а також призначення керівником, каже начальник управління професійної підготовки Департаменту персоналу адміністрації Держприкордонслужби Олег Фігура. Тепер по-іншому. Раніше вибиралися тільки за умов проходження певного терміну служби і за умов призначення керівником. Тепер вибираються позиції щодо і проходження служби, стажу служби, і відповідної посади, займаної ним, і відповідного офіцерського звання, але з обов'язковим врахуванням позицій добору, проходження добору. За рівнем здачі усіх іспитів сформують рейтинги, за якими офіцерам пропонуватимуть зайняття посад начальників штабів, перших заступників начальників штабів прикордонних загонів. Проект «Нове обличчя керівного складу», каже Олег Шинкарук, проходить за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки, а також Міжнародної організації міграції. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Пішки з Хмельницького до Риму з рюкзаком вагою 40 кілометрів пройшов хмельничанин Іван Лишик. Відстань у 2,5 тисячі кілометрів чоловік подолав за 71 день. Яким маршрутом ішов та що траплялося під час подорожі, цікавилася Леся Боровець.
Іван Лишик викладає італійську мову. Свого часу навчався в коледжі та університеті в Римі, володіє 6 мовами. Пішки до Риму вирішив піти, щоб наслідувати свого прадіда Івана, виходця з Львівщини, який з Риму дійшов до України. У 1914 році він був мобілізований під час Першої світової війни під правлінням Австрії та потрапив аж в північну Італію, де був поранений, його вилікували, демокомісували і повернувся він додому пішки звідти, близько місяця часу. Це північна Італія, а тому він приблизно місяць часу добирався. Пішу подорож до Італії Іван Лишик розпочав у липні цього року. Каже, хотів таким чином вийти із зони комфорту. З собою взяв харчі, мінімум одягу, спальник та намет, в якому й ночував у лісах, полях та горах Європи. Подорож тривала 71 день, все виключно пішки. Рюкзак на початку був надзвичайно важкий, зважував його на новій пошті перед виходом в 40 кілограмів. Згодом він почав легшати, я почав йти швидше, хоча на початку з тією вагою я міг проходити не більше 30 кілометрів в день. Коли в мене рюкзак важив вже близько 20-25 кілограмів, я міг проходити на день від 40 до 45 кілометрів. З України через Польщу, Словаччину, Австрію, Угорщину, Словенію, вздовж Адріатичного моря через Венецію до Риму. Йшов другорядними автошляхами, у будь-яку погоду, керуючись картою та компасом. Каже, вразила природа. Протягом цього походу було 5 зустрічей з кабанами. Перший раз це було невелике стадо, яке дриминуло від мене, почувши від мене. Кабан – це істота, яка тікає від людини, як і будь-яка звірина, якщо вона не відчуває загрози для власного життя. Одного разу серед ночі, почувши хруст кабана, в мене охололи ноги нижче колін. Страх людині все одно присутній. Додому повертався автобусом. Додає, наступного року планує подорож Україною. Похід по воді на надувному човні по всьому Дністру, аж до Чорного моря. Це близько 1300 кілометрів по воді. Теж приблизно десь кілометрів 35-40 в день. Я вже це робив минулого року за 3,5 дні з Жванця до села Березівка, Хмельницька область, 120 кілометрів за 3,5 дні на веслах. Навіть спеку 35. І це можливо. І я знаю, що я це поможу. У перспективних планах мандрівка до Норвегії. Фьорд, Норвегія. До вікінгів. У мене якийсь дух їх трохи, напевно, є. Вони звідти плили, аж доходили до нас. В нас їхній ще й можливий геній. Неможливо. А так і є підтверджено фактами. То чому не навпаки? Для налаштованих це надзвичайно рішуче. Іван Лишик вважає, немає нічого неможливого, якщо повірити в себе. Я дійшов до Риму, а ти? Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Легкоатлетка Марина Бех-Романчук – найкраща спортсменка жовтня в Україні. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України. Її особистого наставника, заслуженого тренера України Вадима Крушинського, названо найкращим тренером жовтня. Нагадаю, на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Досі, що в Катарі, 24-річна хмельничанка з результатом 6 метрів 92 сантиметри в стрибках у довжину принесла Україні срібну медаль, пропустивши вперед лідера сезону німкеню Малайку Міхамбо. 7 команд взяли участь у 72-й міській спартакіаді з гандболу серед юнаків середніх загальноосвітніх шкіл Хмельницького. Змагання відбуваються в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Як стартувала спартакіада, бачив Андрій Гуменний. У міській спартакіаді з гандболу беруть участь спортсмени різного рівня підготовки. Від аматорів до професіоналів, каже головний суддя змагань Ганна Іськова. Рівень змагань не дуже високий, тому що не у всіх загальноосвітніх школах, ліцеях і гімназіях є справжні гандболісти. Є таке, що дітей гандболістів зовсім немає, але школа заявляється для того, щоб прийняти участь і заробити очки для своєї школи. Діти звільняються від останніх уроків і приходять, захищають честь своєї школи. Фаворит міської спартакіади – команда ліцею номер 2. Минулоріч вона стала переможцем. Учасник змагань Олександр Бабій каже, у їхній команді професійні гравці. 6-те місце на Україні. І так зі школи 11-й рік виграємо з гандболу попідряд. Не всі професійні, але є більша кількість професійних, хто що займається професійно. У протистоянні команд ліцею номер 15 та ліцею номер 17 остання поступилася на один м'яч. Зіграли з рахунком 8-7. Гравець команди ліцею номер 15 Олександр Рейман каже, перемогли за рахунок командного духу.
По-перше, це виграти, це була одна така з головних позицій. А друга, дотримувати правил і старатись, ну, команди дух тримати, щоб ніхто не посипався. Останній гол був забитий на останніх 2 хвилинах матчу, і це був вирішальний гол. Олександр Рейман ділиться. Поки фаворитів гри не бачить. Додає, за рік команди змінилися. Дуже було важко, і грали, не було розриву навіть в два гола. Ішли один в один постійно. Виігрували вони, виігрували ми. Пройшов рік, команди помінялись. Під час зустрічі будемо бачити, яка сильніша, яка слабша. Цього року їхня команда має новий склад, додає Олександр. Є новачки, в нас є пару новачків, є такі просто, що любітелі просто стукали м'ячом в спортзалі і оказались на цьому полі, а є такі, що грали за школу вже не перший рік, так як я. Учасник змагань Ярослав Бовуш грав сьогодні вперше. Того року стояв з 11 класу, а він уйшов і більше в школі немає нікому стояти, тільки я. Фінал змагань і нагородження спортсменів відбудеться 12 листопада. Андрій Гумений, Віктор Кривий, новини Суспільному, Хмельницький. Наостанок нагадую, що всі наші випуски і матеріали ви знайдете в мережі YouTube, а також на нашій сторінці в Facebook та на нашому офіційному сайті. На цьому служба новин Суспільного мовника «Я в Поділля» завершує свою роботу і бажає всім приємного вечора.